Мені здається, що Богдан передумав звільнятися. У мене для тебе дуже погані новини. А втім, скоро ти сама про все дізнаєшся. Марина, що він тобі сказав? Дуже страшно. Ну, як ви тут без мене? Ну, як бачиш. Чого ти знов плачеш? Зараз дядя Бодя. Ми тебе нагодуємо. А, правда, дядя Бодя? А як же? Так, за списком, здається, все купив. Там підгузки, серветки. Так, ось пюре. Так, ось вторе пюре. А ось Софійко. Подарунок від дяді Боді. О, дякуємо. Соня і оцінить, але згодом. Ну. Лягай. Тихо. Будь, відкрий пюрешку, будь ласка. Зараз буде мня-мня, Соня. Зараз. Так. Ось. Давай. Ой. Так. Ну. Соня, відкривай ротика. Соня. Не хоче. Може, не смачно? Та не знаю. Тільки вдихать вийшло, вже втомився. Весь час плаче, хоче незрозуміло чого. Може, за мамою сумує? Я теж. Таке буває. Слухай, у мене сьогодні вихідний, тому побудемо татками на пару. Пробач. Тримай. Давай. Так, Марино. Так, ти ж мене на сьогодні відпустила. А, ясно. Скоро буду. Ярику, вбивство. Зрозуміло. Ну, вибачай. Нічого. Потаткаємось наступного разу. Так, нагоду тебе буде, хоч завались. Ага. Ну, ви тут залишайтеся, а Софійка ж як поїсть, певно спати захоче. А, якщо поїсть. Ви пообіцяли Петровичу, що до нього заїде. Дякую, що так швидко приїхав. Мабуть, відірвали від справ? Ну, як від справ? Ярик з Милою до мене зайшли. Він же у нас тепер татко в декреті. Думаю, за Лілю можна тільки порадіти. А от Ярик, бідолаха, вже зашивається. Ну, недаремно він затягував з декретом. Мабуть, знав, чого боятися. Нічого, впорається. Ще потім буде докоряти Софійці і розказувати, що він заради неї в декрет пішов. Знаєш, я думаю, що на той час чоловічий декрет стане нормою. І Софійка не зрозуміє, чому це татко так жаліється. Слухай, Богдане, я хотіла тебе спитати. А де поділася твоя заява на звільнення, не знаєш? Просто я не знайшла її на столі. Я її порвав. На маленькі такі клаптики. Чому? Передумав.
Привіт. Що у нас? Зарізали жінку біля квартири. Тіло знайшов сусід, викликав швидку, але поки вона їхала, і не стало. Ого, а вона втратила багато крові. Удар був прямо в живіт. Померла жертва від втрати крові? Експерти кажуть, рана від ножа з широким лезом, як кухонно. Хто жертва? Яна Ковалькова працювала гінекологом у студентській лікарні. А жила тут сама. У квартирі поки що нічого цікавого не знайшли. Непогано для лікарки. Слухай, у яких стосунках була жертва з сусідами? Ніяких. Жила тихо, майже ні з ким не спілкувалася. Слухай, а сусід, який викликав швидку, нікого підозрілого не бачив? Можливо, хтось ходив чи заходив? Ні, він нікого не бачив. Інші сусіди чули крики у коридорі, але не звернули увагу. З цього будинку можна вийти через чорний хід і через дах. Отже, вбивця міг піти непоміченим. Може, намагалися пограбувати? Не думаю. Начебто нічого цінного ні з сумки, ні з квартири не зникло. Навіть телефон залишився. Перевірили його? Заблокований. Богдане, може, попросиш свого генія? Ну, я можу попросити, якщо Марина не проти. Ну, якщо Гена погодиться, то скоро мені доведеться платити Генці штатну зарплатню спеціаліста. Алло, Геню. Привіт. Слухай, у нас тут справа, як завжди, термінова. Ну, то що говорить Гена? Вдалося розблокувати телефон? Не зовсім. Він каже, що телефон новий, дуже дорогий і з дуже якісним захистом. Я б особисто сказав, навіть занадто дорогий для лікаря студентської лікарні. Колеги, я знайшов дещо про нашу жертву. Півроку тому лікарку побив хлопець однієї з пацієнток. Побив? Які пристрасті? Ага. Звати його Кирило Сербенко. Нещодавно був суд, йому дали умовний термін. Треба поговорити з цим Кирилом. Перепрошую. Так, Ярико. Привіт, Бодю, не відволікаю. Ми тут у Петровича, а Соня знову зубки мучають. Уже зубки? Боже мій, здається, тільки вчора народилась. Ну так, схоже. Ріжуться і температура піднялася. Може, ти приїхав відвізти нас в аптеку, а? Ну, я спробую відпроситися. Так, буду. Давай, кажи, що в аптеці купувати? Привіт. Та Петрович якимось дивом заколисав Соню, та й сам заколисався. Так що тут побудемо. Все необхідне я вам привіз. Угу. Тут до вечора будеш? Ліля обіцяла підмінити, так що що встигнемо разом ралі подивитися. Це добре. Там сьогодні мають бути цікаві заїзди. Тобі не завадить розслабитися. Це точно. Ну що, все, я тоді побіг. Не прощаюся. Добре. До вечора. Угу. Путю, ти йди вже! Я... Вибач. Сподіваюсь, Петрович знову трюк з мамою вийде. Вибачте. Ми ще не почали, Кирило, продовжити. Добре, я, як я вже казав, Ковалькова поставила моїй дівчині, колишній дівчині, невірний діагноз – сифіліс. Лера подумала, що я її зрадив і заразив, і кинула мене одразу. Невірний діагноз, а чому у цьому так впевнені? А як же? Яна ж вона гінеколог, а не венеролог. А як вона може ставити такі діагнози? Я пройшов нове обстеження у іншій лікарні, і мій діагноз не підтвердився. А результати аналізів залишились? Так. Я можу вам їх показати. Я вже на суді їх показував, і Лері показував. Але вона мені не повірила. І тоді ви пішли до Ковалькової?
Так. Я прийшов до неї сказати, щоб вона сказала Лєрі, що я її не заражав. А вона і слухати мене не захотіла. І як відреагувала Ковалькова? А вона почала мені хамити. Каже, іди погуляй, малий. Подихай. І я не витримав. І ви вдарили? Я її штовхнув. Вона впала і почала кричати, і одразу викликала поліцію. Ви були на місці, поки не приїхала поліція? Так, я дуже злякався. А Ковалькова добре грала на публіку, кричала. Це я вже потім зрозумів. Ну і що ж було потім? А потім мене забрали у СІЗО і зістряпали справу про навмисні тілесні ушкодження і стратою працездатності. Я перепрошую, я на хвилинку. Не чую облисків. Я розблокував телефон. Обов'язково поаплодую при зустрічі. Ну і є щось цікаве? Нічого цікавого нема, але є переписка з особою, яка підписана як Ліза Лабораторія. І що в ній? В тому-то і справа, що нічого. Усі повідомлення видалені за день до смерті вашої Ковалькової. Ага. Генко, а ти міг би якось відновити цю переписку? Ну, я спробую, але не зараз, пізніше, бо я зараз біжу до Ярка. А він тебе втягує у будні свого чоловічого декрету. А що робити? Треба провести дитяче харчування. Діти – це святе. Ти тільки будь обережний, особливо, коли Соня спить. Що б ти не мав на увазі, обіцяю бути обережним і не дихати в її присутності. Суд явно був не на моєму боці. Мені дали півроку, умовно. Скажіть, а ваша колишня дівчина Лєра, вона свідчила на суді? Вона ж мала підтвердити, що лікар поставила їй такий діагноз. А вона мене навіть не підтримала. І на суді про неї взагалі не згадували. Я перепрошую, тепер я вас залишу на хвилинку. Ну, що сталося? Я від експертів. Судячи з характеру і напрямку удару, убився я, не бувши його. Ясно. То зараз перевіримо. Кирило, що ви робили сьогодні у першій половині дня? А вдома був з батьками. Ось папір. Ось ручка. Опишіть все докладно. О котрій був сніданок? Про що ви говорили з батьком, що робили потім, все важливо. Дякую. Це все? Ви вільні. Точно? До побачення. Експерти сказали, що вбився був ліворуком. А Кирило пише правою рукою. Ха. Тобто вбив не він? Виходить, що не він, але алібі його треба все одно перевірити. Перевіримо. Між іншим, у мене є теж важлива інформація. Генка каже, що йому так вдалося зламати телефони, там є дуже цікава переписка. Цікава тим, що всі повідомлення видалено. Йому вдалося їх відновити? На жаль, поки ні. Генка над цим працює. Добре. Ну то що? Тоді треба поговорити з колишньою дівчиною Кирило. Можливо, від неї щось дізнаємось. Доброго дня. Валерія Маслова? Так, це я. Капітан поліції Євтушенко. Ми можемо зайти до кімнати? Так, звісно. Дякую. Дякую. Нам відомо, що ваш студентський гінеколог Ковалькова поставила вам діагноз сифіліс. А звідки? Чому ви взагалі про це питаєте? Валерій, ви не хвилюйтеся. Ми не зберемося оприлюднювати цю інформацію. Просто сьогодні вашого лікаря Ковалькового вбили. Вбили? Так, зарізали ножем. Тому ми збираємо інформацію, яка допоможе нам знайти вбивцю. Так, я про неї нічого такого не знаю. У нас просто був щорічний медичний огляд, і Яна Васильівна
сказала, що в мене підозра на сифіліс. А вам що, Кирило про це розповів, так? Його що, вбивство підозрюють? Поки що ми нікого ні в чому не підозрюємо, а збираємо інформацію. Скажіть, будь ласка, ви одразу почали лікування чи робили якісь аналізи? Так, а вже ж я робила аналізи. Лікарка відправила мене у лабораторію. В яку? Я не пам'ятаю. У мене десь було записано. А зараз ось про лапсіті. Я отримала результати і підозри підтвердилися. Це Ковалькова вас туди направила? Так. Кирило говорив, що про ваш діагноз у Ковалькової ніде не вказано. Як таке могло статися? Яна Васильівна сама запропонувала не робити записи. Просто по-тихому пройти лікування у неї. А як вона це пояснила? Вона сказала, що запис про сифіліс залишиться у медичній картці назавжди. А якби хтось дізнався про це ж ганьба на все життя. Я й погодилась. Саме тому вас не було на суді, Кирила? А чому я взагалі мала там бути? Кирило сам у всьому винен. Він сказав, що не зраджував. А як я тоді могла заразитись? Він був у мене перший і єдиний. Значить, збрехав. Я перепрошую. Я на секунду. Це було нелегко, але декілька останніх повідомлень мені вдалося відновити. А є щось цікаве? А це ти мені скажи. Є вхідне повідомлення від Ліза Лабораторія. Не відправляй сюди багато. І відповідь, завтра буде троє, тільки давай без фокусів. Сподіваюсь, ти мене почула. А чого б ця лабораторія просила присувати менше людей? Гаразд, де? Гаразд, розберемося. Дякую, Гей. Чекай, там що, Ярик у тебе? Ага. Наш татусь попросив мене посидіти з малою, щоб він хоч в душ зміг сходити. Але щось здається, Софійці зі мною не цікаво. Та ну, ти що, вона ж ще не бачила твою колекцію вірусів. Точно. Ха-ха-ха, дуже смішно, Бодю. Я жартую, Генію. Я жартую. Ти ж найцікавіший дядько серед нас усіх. І ще раз дуже дякую. Є над чим поміскувати. Угу. Кирило говорив, що намагався вам показати свої результати аналізів. Я не знаю, що він намагався мені показати. Головне те, що зараз я здорова. А в тому, що він зараз у в'язниці, він винен сам. Не треба було нападати на лікаря. Скажіть, а залишився лист із результатами аналізів? Ні. Яна Васильівна одразу його забрала. Забрала? Так. Дивно. Я, чесно кажучи, їй дуже вдячна. Вона зберегла мою таємницю. А хіба пацієнту не видається оригінал чи копія результатів аналізів? Мені теж це здалося дивним. Виходить, Ковалькова ставить серйозні діагнози дівчатам, а потім відправляє їх до лабораторії на перевірку. Ну, а потім пропонує анонімне лікування у себе в кабінеті. При цьому листи із діагнозами вона вилучає. Між іншим, Генка каже, йому вдалося відновити повідомлення Яни Ковалькової. Так от, за його словами, вона явно погрожує абоненту Лізи Лабораторії. Вона написала тільки без фокусів. Я розумію, до чого ти ведеш. Треба знайти цю Лізу Лабораторію, бо до неї є дуже багато питань. Вибач. Так, Ігоре? Ви терміново потрібні. Ви зараз де? Що сталося? Хтось намагався пограбувати робочий кабінет Ковалькової у лікарні. Пограбувати? Добре, зараз будемо. Повертаємося до її лікарні. Повертаємося. Уяви собі, ти міг звільнитися і пропустити таку справу. Що відомо? Тільки те, що поліцію викликав охоронець. Пішли.
ви з поліції? Так. Ходімо, я її затримав. Вона намагалася вкрасти документи. Це жінка? Так, я її зачинив тут в кабінеті. Я офіцер поліції Євтушенко, а ви? Я Ліза Кравчук. А, Лізо, що ви тут робите? Це результати аналізів. Так. Навіщо ви хотіли їх використати? А тому що вони підроблені. А з чого ви взяли, що вони підроблені? А навіщо тоді було їх викрадати, а? Дозвольте пояснити. Я нічого не хотіла красти. А чого ти тоді полізла в чужий кабінет? Я перепрошую, ви нам дуже допомогли, але не могли б ви зачекати в коридорі? Будь ласка. Отже, Лізо, як ви проникли в кабінет? Я прийшла забрати деякі свої документи. Я працюю в лабораторії. А пацієнтів звідси відправляють до вас? Так, інколи відправляють. Отже, ви працюєте в лабораторії ProLab City, так? Так. Де саме ви взяли ці аналізи? Шухляди. Перша, друга? Перша. ProLab City – це ж та лабораторія, в яку гінеколог відправила Леру для підтвердження сифлісу. Так, я теж про це подумала. Що з Кирилом? Зовсім забув у цій метушні. Алібі підтвердилося. Він був вдома, до нього заходила сусідка і бачила. Ну, з ним все ясно. А до цієї Лізи у мене багато питань. Щось мені підказує, що вона і є та сама Ліза лабораторія. Слухай, Ігорю, завтра зранку поспілкуюся зі студентками, які приходили на прийом до Ковалькової. З'ясую, як часто вона відправляла дівчат до цієї лабораторії на перевірку. Як лабораторія? ProLab City. Угу. Добре. Ну, як там ралі? Я не сильно спізнився? Що? Ти все пропустив. Що? Жінка вже додому поїхав. А наш декретний таточко навіть спочатку не дочекався. Так чекайте, це що, вже повтор хайлайтів? Як? Не зважай. Ти що, Сашко, завеземо Ярика і додому, так? Завеземо. Татку. Ау-у. Та-та-та-там, та-там, Ярику. Ралі почалося. Ага. Додому поїхали. Мабуть, поїхали. Поїхали. Ну і день сьогодні. Бодю, дякую. Якби не ти, і вам дякую, я б сьогодні вмер. Ну, не перебільшую. Ми раді тобі допомогти. Сашка, допоможи чашечки занести. Ага. Я на роботі так не втомлювався. Ти що, справді не очікував, що із дочкою буде так тяжко? Та я не знаю, що в тих жінках, що вони так вправно це роблять. Ну, ти ж лише перші тижні. Втягнешся. Та й ми тебе підстрахуємо. Я такий виснажений, не знаю, як втриматися далі. Знаєш що? Знаєш, що кажуть мотиваційні тренери? Постався до цього не як до проблем, а як до можливості. Ну, от раніше, коли ти працював, ти часто бачив Софійку? Напевно, лише вранці, коли вона ще спала, і ввечері, коли вона вже спала, так? Ну, так. А зараз ви кожну мить її життя проживаєте разом. Так, в неї зараз ріжуться зубчики, вона вирдує, не хоче їсти, плаче. Але ж кожен зубчик для тебе – маленьке свято. Ти потім згадуватимеш цей час як найщасливіший в житті. Слухай, мені подобається. Де ти цього набрався? А, Сашка всяке дивиться по мережі, от я і поїхав. Що, я дивлюся? Нічого. Лахи зібрала. Давай, їдьмо. Петровичу? Петровичу, на побачення. Не буває. Хайлайт. Просто ж найцікавіший момент.
Добрий ранок, колеги. А я з першої пари. О, що, кадрів студенток? Сам дурак. Припиніть. Що говорять? Розповідають цікаві речі. Виявляється, там працювала ціла схема. Ковалькова ставила серйозні діагнози деяким студенткам. Там, рак, сифіліс, гонорея, таке інше. А потім відразу відправляла до лабораторії про Лапсіті, так? Ну, а куди ж ще? Більше того, вона наполягала, що вони проходили в неї лікування анонімно, щоб ніхто не дізнався. Так, про це ми вже теж чули. Проте деякі студентки після пролапсіті проходили повторне обстеження і з'ясували, що були абсолютно здорові. Слухай, а дівчата не намагалися з'ясувати у Ковалькової, чому вона їм ставила неправильні діагнози? Намагалися, але вона говорила, що діагноз не ставила, а лише припускала. І, так би мовити, раділа за те, що у них все добре. Я не розумію, а якщо до лікарки було стільки питань, чому ж студентки продовжували до неї ходити? Бо це обов'язкова процедура. Бо якщо немає штампу від гінеколога, стоматолога і окуліста, до іспитів не допускають. Вон як? А що, не можна було звернутися до іншого лікаря? Це і цікаво. Звичайно, можна було, і деякі дівчата так і робили, але для отримання допуску обов'язково було звертатися саме у студентську лікарню. Ну, а там Ковалькова говорила, що їй треба усьому пересвідчитись, треба все перевірити і далі за схемою. Тобто спочатку Ковалькова залякувала студенток, потім відправляла їх до своєї людини в приватну лабораторію, де підробляли результати аналізів, а вже потім переконувала пройти в неї фіктивний, але дуже дорогий курс лікування. Звідси і стільки готівки в кабінеті. Це плата за лікування. А своя людина в лабораторії, Ліза лабораторія, це Ліза Кравчук, яку ми вчора взяли. Ну, як я й казав. Ми говорили з пацієнтками Ковалькової. Ви з нею вигадали непогану схему. Вона ставила хибні діагнози, ви їх підтверджували. Гроші ділили. Це називається створення злочинної групи з метою вимагання. Я не хотів. Я саме збиралася з цим покінчити. А чому так? Яна мало платила? Ми не робили дівчатам гірше. Яна проводила безпечні процедури, навіть профілактичні. А ви ще скажіть, що таким чином ви допомагали тим дівчатам. Це звичайнісіньке шахрайство, визнайте це. А чому ви хотіли піти з такого прибуткового бізнесу? Я зустріла чоловіка. Він чудовий. Я завагітніла від нього. Він живе в іншому місті і попросив переїхати до нього. Але Яна... Яна не відпускала. Ні. Сказала, що якщо я зіскочу, то вона мене здасть. А я хотіла тільки одного – просто почати життя спочатку. Я хотіла сім'ю. Де ви були вчора у першій половині дня? Я розумію, про що ви. Але я її не вбивала. Я якраз була у коханого в Житомирі. Свідки є? Є. І коли ви повернулися до Києва? Як тільки дізналася про смерть Яни, хотіла одразу знищити ті трикляті аналізи, от і полізла в її кабінет. Думала, що це мій шанс на нормальне життя. Ви маєте розуміти, що вас судитимуть за шахрайство. Можливо, щиросердне зізнання і ваша вагітність якось пом'якшать вирок. Але адвоката пошукати я вам раджу. Я... Ти куди? Я швиденько. Привіт, друже, як ти? Ага. Допомога потрібна? Та ні. Хіба знаєш, де у дітей кнопка, щоб вони заснули? Зрозумів. Я ввечері заїду. Є в мене одна ідея. Угу. У тебе все добре? У мене все гаразд. От Ярик... Ярик, бідолаха, вже зашивається. Може, йому потрібна допомога? Я можу відпустити. Ні-ні, поки це зачекає. Ну, добре. Отже, що ми наразі маємо? Розслідували один злочин, а розкрили інший. Але до вбивці гінеколога так і не добралися. Ти знаєш, мені ніяк не йде з голови цей охоронець. От відкіля він знав про фальшиві аналізи? Думаєш, треба його перевірити?
Ну, надто особисто він все це сприймав, все, що там відбувалося. Доброго дня. Вчора ми з вами не встигли познайомитись. Я капітан поліції Євтушенко. Богдан. Вибачте, лівою, бо замість правої протез. Чим можу допомогти? Ви говорили, що грабіжниця, яку ви вчора спіймали на гарячому, хоче викрасти саме підроблені аналізи. Звідки ви це знали? Знав? Ні, я не кажу, що я знав, я припустив. Та ви знаєте, скільки тут чуток ходить? Кажу, що та гінеколог, вона виманювала зі студента гроші, а ця, ну, та, що я сцапав, так вона їй допомагала. А ви Лізу знаєте? Вчора ви про це не говорили? Ні, ну як знаю. Бачив її кілька разів, вона приходила сюди. Щось тут не так. У мене чуйка. Треба перевірити цього ліворукого охоронця. Я розумію, про що. Зараз перевіримо. Ігорю, привіт. Слухай, треба знайти інформацію на охоронця студентської лікарні. Привіт, хлопці. Привіт. Ти вчасно. Може, у тебе вийде заспокоїти цю принцесу, бо мої методи не спрацьовують. Яка там у тебе ідея? Розповідай, ми вже готові. Та я хочу дещо спробувати, тільки ти не лякайся, добре? Що значить не лякайся? В якому сенсі не лякайся? Дай мені покермувати візочком, трошки. Бери, тільки обережно. Ага. Що це було, а? Урок екстремального кермування візочком. Як ти до цього додумався? Соня за сьогодні вперше засміялася. Так що, чесно кажучи, я до кінця не був упевнений, що це спрацює на дівчинці. Просто мене так тато в дитинстві катав. Може, через те швидкість люблю. Отакої, то в мене зростає справжня гонщиця. Так, Соню? Козак надів. Найкращий козак. Ну, а ти казав декрет, боюся. Поглянь, як посміхаєшся, а? Так, сплюнь, бо зараз знову почне рюмсати на мій тимчасовий оптимізм. Що, придурки? Дитина. То Ярик тепер буде ганяти з візочком? Цілком імовірно, але ж весь час із візочком не побігаєш. Марино Сергіївно. Доброго ранку. Радий, що у вас гарний настрій, а я ночами не сплю, шукаю інформацію на вашого охоронця. Ти молодець. Що знайшов? Знайшов. Леонід Олексійович Кравцов живе один, вдівець, залишився з дочкою. Дочка місяць тому покінчила життя самогубством. А є інформація, що сталося? Так, передсмертна записка. Все одно помру, не хочу, щоб ти ще раз пережив все те, що було з мамою. Цілую, пробач, люблю. Слухай, можеш дізнатися, що сталося з дружиною Леоніда? Вже дізнався. Вона померла від раку. Ну, жіночі проблеми. А що було з дочкою? Дочка. Так, за даними розтину, дочка була здоровою, до речі. Як її звали? Аліна. Аліна Кравцова. Хвилинку. Так, Аліна Кравцова. Дякую, Ігорю. Треба подивитися в документах Ковалькової, чи є там картка Кравцової. Ну, давайте подивимося, давайте. Це всі папки, що ми знайшли в кабінеті Ковалькової? Нібито всі. А, ось, дивіться. Аліна Краснова. А, це ж Краснова, не вона. От я знайшов. Кравцова Аліна Леонідівна, 2000 року народження. Бланк з аналізами із Пролабсіті. Думаю, що Ліза не встигла забрати цей бланк.
Ось тести, всі тести на рак позитивні. Судячи з усього, дочка нашого охоронця стала жертвою цієї солодкої парочки. Виходить, що у Леоніда був мотив. Треба терміново його знайти. Ну, я думаю, він зараз у лікарні. Перевіримо. Доброго дня. Вас турбує капітан Євтушенко. Так, ми приїжджали до вас. Скажіть, будь ласка, ваш охоронець Леонід Кравцов зараз на місці? Не його зміна. Добре. Тоді я вас попрошу, дайте мені, будь ласка, його адресу. Так, записую. Здається, це його дім. Тоді вперед. Ти серйозно? Ну так, я забула. Як треба. Доброго дня. Ви? У нас ордер на обшук вашого будинку. А чого це? А того, що ви підозрюєтеся у вбивстві Яни Ковалькової. З якого це дива? Ми знаємо про самогубство вашої доньки. Поки що нічого. Та я ж кажу, даремно ви марнуєте час. Скажіть, а де ще один ніж? Не знаю. Вже загубив десь у дворі. Ми дещо знайшли за хатою. Схоже на залишки обгорілої сорочки. На експертизу. На обгорілих залишках вашої сорочки знайшли сліди крові. Вони належать Яні Ковальковій, гінекологу, яка працювала у вашій лікарні і поставила неправильний діагноз вашій доньці. Де ж ви раніше були? Браві поліцейські. Я ж ходив. Намагався. Ви про що зараз? Я ж, виходить, своїми руками свою доньку цій тварюці віддав. Ви маєте на увазі Ковалькову? Якого ж ще? Аліні тоді лікар-гінеколог потрібен був. Ви знали, що вона наживається на страхах студенток? Тоді ще не знав. Але ж я попередив, що то моя дочка. Моя. Вона... А вона сплутала її зі студенткою з вулиці і поставила діагноз рак. Аліна тоді додому вся в сльозах прийшла. Я гроші на аналізи знайшов, бо та ж лабораторія не з дешевих. І там... Там діагноз підтвердили. І Аліна не захотіла з цим жити. Вона півдитинства з хворою мамою. Знала, як вона. А ви з Ковальковою розмовляли? А вона мене і слухати не захотіла. Я лише потім здогадався, чим вона там займається. Як калічить молодих дівчат. І не захотів, щоб від рук цієї тварюки ще хтось постраждав. На вихід. Тебе додому підкинути? Ні. Я ще попрацюю, треба заповнити купу паперів, не хочу відкладати на завтра. Ну, я можу почекати.
Не варто, я сама доберуся. А, ну тоді хорошого вечора. Богдане, суд візьме до уваги, що у нього був мотив. Не треба мене заспокоювати. Угу. Я ніколи не звикну до того, що іноді жертва виявляється ще гірша, ніж убивця. Знаєш, я рада, що ти порвав свою заяву на маленькі клаптики. О, то була ювелірна робота. Ну, записуй, записуй. Так, Заслава. О, здоров'я, Рику! О. Ярику, вище носа, ми все придумали. Що ви там придумали? Ми придумали, як вам допомогти. Ми по черзі будемо сидіти самі. Вже навіть графік чергувань склали. Ось, поглянь, Сашка все розписала. Дивись, щодня кожен із нас буде разом з тобою сидіти, щоб допомагати піклуватися про Софійку. Дивись, значить, завтра може, скажімо, у нас Генка. Я на вихідні. А я у понеділок. Друзі, дякую, це дуже зворушливо, але я маю відмовитися від вашої допомоги. О-о-о. Чого це ти? Ярик. Ну ви тільки не ображайтеся. Я не можу перекладати свої проблеми на ваші плечі. Ну які проблеми? Ну так, звісно, навпаки, які проблеми? Це щастя. Щастя бути з дочкою. Я зрозумів, що вона вчить мене витримці, витривалості, терпінню. Ага, що побачив за проблемами можливості? Ага, десь так. Бо витримка, терпіння і витривалість потрібні мені в спілкуванні з вами. От недалекий. Такий сентиментальний момент жартом перебиваєш. Нічого, нічого, постарієш, зрозумієш, що от сльозливі моменти, от вони найкращі. О, точно. Так, Петровичу, зараз почну рюмсати. А знаєте, я вам іноді заздрю. Бо в мене немає таких друзів. І хлопця, який би заради мене пішов, був декрет. Ну, Сашко, ти поглянь на це не як на проблему, а як на можливість. Знову жарт. Дайте дитині самій прожити її сум. Ну, так краще, краще. Гаразд, гаразд, гаразд. Ей, я теж до вас хочу. Давай, давай, давай. Ну, ну давай, ну давай. Гуртові обіймашки. О, Боді, ну псуєш момент. Ну, вибачте, але ж це ж може бути Марина. Хто б сумнівався? Я. Так, Марино. Богдане, вибач, не можу викликати таксі. Можеш забрати мене з управління? Без питань. Зараз заберу. Як там, Ярик? Справляється? Тепер у нього все буде добре. Відкрилося друге дихання. Ну, та й ми йому всі разом допоможемо. Справжня сім'я. Угу. Пощастило йому? Нам всім пощастило, що ми є одне одного. Ти знаєш, я радий, що Сашка бачить, що таке справжня дружба і підтримка. Знаєш, я хотіла тебе ще раз питати. Про що? Чому насправді ти передумав звільнятися? Ну, справу Базюка ми з тобою починали разом? Разом. От разом її і закінчимо. До того ж, я просто не маю права залишати тебе саму. Хто тебе ще захистить, як не я? Дивне відчуття. Яке? Глибокої вдячності. На Базюка. Thank you.
Дякую.